Місто, у якому живе муза. У Старокостянтинові відроджують, примножують та популяризують традиційне мистецтво краю. До святкування 200-річчя з дня народження Кобзаря місцеві таланти підготували виставковий дивосвіт. Різноманіття шедеврів та неймовірні роботи старокостянтинівських умільців вразили присутніх. Краса народжується у любові до рідного, а ще завдяки історії та пам'яті про геніальних постатей, що прославляють Україну крізь віки. Твори Тараса Шевченка лунали зі сцени у різноманітних жанрах, що неймовірно потішило членів журі. Ми рухаємося, успішно рухаємося на нашому творчих звітах, присвячених Тарасу Григоровичу Шевченку, непересічному нашому українському генію. Дуже приємно, що в кожному з районів, в кожному з міста, саме ми сьогодні знаходимося, в місті Старокостянтинові, знаходяться яскраві, цікаві номери, які приємно бачити, цікаве поєднання колективів, цікава режисура, побудова. Ось сьогодні, наприклад, дуже приємно, коли зміна номерів відбувається на інструментальному номері, а не перегружена текстами. Старокостянтинів багатий на молоді таланти. Підростаюче покоління пишається українськими традиціями та активно їх розвиває. Рівнем творчої підготовки колективів місцеві посадовці задоволені. Ми побачили дійсно хороші колективи, професійні колективи, гарних солістів, виконавців. Мене як голову міста переповнює радість за те, що в нас такі таланти, такі красиві артисти, які гарно і реально представляють наше місто своєю творчістю, своїм талантом і своїм вмінням. Ви сьогодні бачили значить, розмаїття жанрів і хоровий, і вокальний, і художнього слова, і танцювальний, і ще ряд, і виставки сьогодні були прекрасні наших майстрів старокостянтинівців. Тобто місто – це досить інтелігентне місто, і є багато можливостей для творчості. Враженнями від побаченого поділилося журі. З кожним концертом обирати кращих все важче, зізнаються судді. Втім, спробують не помилитись. Наш український народ – народ з багатими традиціями, звичаями. І сьогодні ми в цьому переконались, наскільки багата талановитими людьми наша подільська земля. В тому числі і саме земля Старокостянтинівщини, міста Старокостянтинова. Сьогодні ми побачили чудові колективи, побачили стільки прекрасних, чудових людей. І що саме головне, що звіт міста Старокостянтинова, художній колектив, називається «Свою Україну любіть». Любов до своєї України починається саме із свого рідного міста, із рідного села. Цього разу журі було більш прискіпливим і вказало на суттєві недоліки хореографічних виступів. Колективи працюючі, діючі, колективи багаточисельні, показали належний рівень виконавської майстерності. Хореографічні номери, які ми побачили в сьогоднішньому концерті, доволі цікаві, але, на жаль, вони не відповідають сьогоднішній темі, сьогоднішньому звіту. Творчі колективи Старокостянтинова подарували присутнім патріотичні почуття та гарний настрій на весь вечір. Прекрасно. Мені дуже сподобалось, молодці, різноманітна програма, тематичне все, дуже яскраво. Дуже хороший концерт, дуже захоплена публіка. І дійсно відчувається, що колективи, творчі колективи міста Старокостянтинова дійсно досягають великих успіхів. Цікавий концерт. І треба посвячувати, це геній наш, це наш геній. Готувалися, старалися, щоб показати гарно, щоб люди довольні були, тим більше така дата знаменна, 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні приурочили так гарно, нам дуже приємно. Журі ж знову повинно визначитись та обрати тих, хто представить Хмельниччину на столичній сцені. Тим часом концертну естафету приймає Білогірський район.